вітаю! В ефірі вечірні новини. Картина дня у погляді наших журналістів. Далі коротко про головне. Юлія Світлична представляє Україну на Генеральній асамблеї ООН. Харківський державний автомобільно-дорожній коледж відсвяткував 90-річчя. У Сполучених Штатах Америки у рамках 74-ї сесії Генасамблеї ООН проходить форум жінок-лідерів. Україну на ньому представляє голова Харківщини Юлія Світлична. Запрошення на цей авторитетний захід сигналізує про визнання лідерських якостей харківської губернаторки на світовому рівні. А також є свідченням уваги міжнародних партнерів до розвитку та досягнень Харківської області. Про це заявив доктор політичних наук Ігор Поліщук в програмі «Точка зору». Запрошення у якості спікера на один з авторитетніших заходів сесії Генеральної асамблеї ООН, подія, значимість якої переоцінити складно, говорить фаховий політолог. Адже є свідченням визнання особистих якостей запрошених осіб, у даному випадку жінок-лідерів, а також особливої зацікавленості розвитком регіонів, які представляють учасниці форуму. І Харківщина опинилась серед таких зовсім не випадково. Факт запрошення Юлії Світличної на цей форум, її представництво як талановитого такого менеджера, лідера нової епохи, нової формації, він сам по собі, на мій погляд, показовий і свідчить про те, що, до речі, і наш регіон, він є в такому тренді, він представлений доволі гідно і можна тут тільки пишатися такими жінками, такими управлінцями, як Юлія Світлична. На захід запрошено жінок-управлінців з усього світу для того, щоб врахувати особливості жіночого підходу до політичних процесів. А такі особливості чітко проглядаються в методах управління на Харківщині, говорить Ігор Поліщук. Ми бачимо на прикладі Юлії Світличної, що тут от на що зроблений пріоритет? Він більше на соціальні такі аспекти. Гуманітарні. На гуманітарні, соціальні, культурні, там, охорона здоров'я. Це ті галузі, для чоловіків вони рідко бувають в пріоритеті. Це закладено, мені здається, навіть от в природі жіночої психології. Вона більш чуйна до людей, вона більш вміє краще зрозуміти людину, от окрему конкретну людину, не просто там держава для держави, а от для людей. Вона відчуває інших і потреби інших людей. Це дуже важливо для управлінця. Зрештою, напрацювання форуму будуть використовуватися для досягнення цілісного розвитку всього світу. І участь Юлії Світличної в цьому заході говорить про те, що її досвід може бути прикладом для інших лідерів. Її думка важлива, і досягнення у роботі керівниці Харківщини помічають на міжнародному рівні. Харківщина, вона чим представляє великий інтерес для інших країн? Це такий прифронтовий регіон. Прифронтовий. Тому тут от можна що почерпнути? Методики кризового менеджменту. Як убезпечити, скажімо, цей регіон, зберегти стабільність в цьому регіоні, не допустити там якихось екстремістських проявів, не допустити, скажімо, ескалації конфлікту сюди, на нашу територію Харківської області і так далі. Так що тут багато є вже. І я думаю, що якраз от наша губернаторка, вона може похвалитися, тому що начебто тендітна жіночка, там все, але вона дуже жорстко поставила оці питання на постійний контроль. І в нас, бачите, ніякої навіть натяку на дестабілізацію ми не маємо сьогодні. У Нью-Йорку обговорювалось і питання розширення міжнародної співпраці, політичний та економічний розвиток, соціальні та гуманітарні програми. У своїй промові Юлія Світлична презентувала учасникам заходу потенціал Харківської області та окремо розповіла про заходи, що вживаються на Харківщині для вирішення різноманітних проблем з розвитку регіону. Наш губернатор, вона чим відзначається, от її стиль управління? Це зарядженість на конкретний результат. На конкретний результат. Тому оці всі перемовини, це ж не просто балачки заради балачок. А я так думаю, що там завжди вона обговорює якісь конкретні пропозиції, конкретні проєкти. Оце те, що нам сьогодні потрібно. І я думаю, що в нас вже є результати в цьому плані. І є перспективи. Маючи авторитет на міжнародному рівні, голова Харківщини впродовж всього періоду, що обіймає посаду губернатора, є лідером довіри і серед мешканців області, зазначає політолог. Це поточна легітимність. А поточна легітимність, от є формальна легітимність, це, скажімо, обрання на виборах. А поточна – це рівень довіри, от поточний рівень довіри до тебе як до менеджера.
І от в цих показниках, до речі, Юлія Світлична, вона завжди височенні рейтинги демонструє. Там понад 70% довіри мешканців області. Понад 70%. Ольга Шевченко, «Вечірні новини». Привезе наш губернатор. Харківський державний автомобільно-дорожній коледж відсвяткував 90-річчя. Урочистості пройшли в актовому залі навчального закладу. Докладніше про захід – далі в сюжеті. Навчальний заклад, створений на базі автотракторної профшколи у 1929 році, за роки своєї діяльності підготував майже 40 тисяч фахівців. Декілька разів змінювалась назва, місце розташування навчального закладу. І від 1968 року автомобільно-дорожній технікум розмістився у новобудові Олексіївського житлового масиву на території майже 2,5 гектарів. Тут у впорядкованих корпусах функціонують 60 навчальних кабінетів і лабораторій, оснащених сучасним технічним обладнанням. У 2017 році технікум був перейменований на Харківський державний автомобільно-дорожній коледж. Привітати із 90-річчям заклад приїхав заступник голови Харківської облдержадміністрації Анатолій Бабічев та колеги з міських та обласних навчальних закладів. Автомобільно-дорожній коледж є дійсно один із флагманів освіти, де вже 90 років готують молодших спеціалістів. Це і автомобільна галузь, і дорожня галузь, це і правознавство, і різні сфери життєдіяльності суспільства. Тому дуже знаний технікум. Колись це був технікум, сьогодні коледж з гарними традиціями. Мені дуже приємно, що багатьох випускників ми знаємо, адже вони займають відповідальні посади в керівництві і служб автомобільних дорог України, і облавтодоїв. Анатолій Бабічев передав вітання від голови області Юлії Світличної та побажав закладу подальшого розвитку. За словами віце-губернатора, Харківський державний автомобільно-дорожній коледж вже другий рік знаходиться на обласному фінансуванні. Ми поступово збільшуємо інвестиції в розвиток матеріально-технічної бази коледжів Харківської області, в тому числі автомобільно-дорожнього, тому що тут є перспективи, тут завжди є абітурієнти, є ті, які хочуть навчатися і здобувати саме цю освіту. На сьогодні в коледжі навчаються більше 1000 студентів. Науковці навчального закладу неодноразово були учасниками обласних конференцій, виставок, конкурсу «Вища освіта Харківщини. Кращі імена». Перш за все, коледж пишається тими випускниками, яким ми передали свої знання, вміння, навички. Серед наших випускників і заступник міністра автомобільного транспорту України. За ті роки, які працював наш коледж, він випустив майже 40 тисяч випускників, і кожен знайшов свою дорогу в житті. Для гостей заходу виступили кращі вокально-танцювальні колективи вищих навчальних закладів Харківщини. На події були присутні студенти і керівники Лозівської філії Харківського державного автомобільно-дорожнього коледжу. В цьому році ми 28 із 148 випускників, ми випустили 28 з червоними дипломами. 78 поступило в вищі навчальні заклади 3-4 рівень акредитації. І тут гордість. 48 за державним замовленням. Це те, що ми робимо не тільки Лозівська філія, це ім'я і Харківський автомобільно-дорожний коледж. Тому що, якщо називають Лозівську філію, то це Харківський автомобільно-дорожний коледж. Під час заходу співробітникам закладу вручили почесні відзнаки Харківської обласної державної адміністрації та передали відзнаки від Міністерства освіти України. Ольга Сітковська, Оксана Кириченко, Євген Сєріков. Вечірні новини. Дивіться далі у вечірніх новинах. Податківці перевірили пасажирів Харківського аеропорту. Що нового під час отримання субсидій? На Харківщині в аварії загинула людина. Ще четверо доставлені до лікарень, серед них 8-місячний хлопчик. Аварія сталася напередодні в день в селі Нове Мажарове. Встановлено, що на 126-му кілометрі автошляху Харків-Красноград-Перещепине вантажівка, що рухалася в напрямку Краснограда, зіткнулася з припаркованим на узбіччі легковим автомобілем ВАЗ. В результаті ДТП загинув водій легковика. Його дружину та дитину з травмами доставили до лікарні міста Новомосковськ Дніпропетровської області. Ще один пасажир автомобіля ВАЗ та водій вантажівки були доставлені для обстеження до Красноградської лікарні. Поліція розслідує порушення правил безпеки дорожнього руху і встановлює всі обставини події.
Також напередодні в аварії постраждали чоловік та 14-річний хлопчик. ДТП сталося в селищі Краснопавлівка Лозівського району. Працівники поліції встановили, що 44-річний чоловік, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, передав право керування своїм автомобілем ВАЗ неповнолітньому. Хлопець не впорався з керуванням, автомобіль перекинувся та врізався в стовп. Постраждалі доставлені до лікарні, стан їх здоров'я задовільний. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Тривають слідчі дії. Встановлення статусу особи, яка постраждала від торгівлі людьми, та забезпечення правової допомоги. Ці питання обговорили сьогодні представники влади, громадськості та юристи. Щорічно у всьому світі жертвами торгівлі людьми стають понад 20 мільйонів людей. Ця проблема існує і на Харківщині. Всього у нас встановлено 72 статуси, з них 54 – це чоловіки. За 9 місяців вже у нас встановлено 18 статусів. Більше стосується це нелегальне працевлаштування за кордоном. Вони не дуже такі спілкуються, не дуже охотно розказують свої історії. Но на сьогоднішній день таке питання є. На жаль, це чоловіки. Ну, як вони кажуть, з їхніх слів, це обман, це невиплата заробітної плати і таке інше. Податківці перевірили пасажирів Харківського аеропорту. Так працівники служби попередили, що ті, хто не сплатив податки, наступного разу можуть бути зняті з рейсів. Як реагували люди, бачила наша знімальна група. Хто летить відпочивати, а хто у справах. Всі вони планували подорож. Проте деяких з пасажирів можуть зупинити та не дозволити сідати у літак. Причина – несплата податків. Тому податківці вийшли в люди, щоб попередити такі випадки. Мета такого заходу – привернути увагу громадян до такої проблеми в Україні, як податковий борг. І також навчити користуватися електронними сервісами, які є наявні в податковій службі. Ми працюємо з такою проблемою, як наявність податкового боргу, саме з таких податків, як податки ми називаємо на розкіш. Власники розкішних автомобілів, вартість яких більше 1,5 мільйона гривень і не старше 5 років, повинні сплачувати податок. На жаль, не всі громадяни, які мають ці розкішні автомобілі, його сплачують. І вони можуть стикнутися з такою проблематикою, як обмеження виїзду з України. Також треба вчасно сплачувати податок на землю, великі маєтки та єдиний соціальний внесок, так званий ЄСВ. Якщо власник елітного авто чи власник великого будинку та ділянки землі не знає, чи є він боржником, чи вчасно все сплатив, він може дізнатися це на електронному сервісі. На меті нашого заходу також є навчити людей користуватися електронними сервісами. В нагоді буде наш сайт ГУДПС у Харківській області, де на сторінці розміщені переліки боржників, тобто людина, будучи у себе вдома, може зайти і в електронному вигляді переглянути цей розділ і з'ясувати, є її ім'я у списку боржників або ні. Таких громадян податківці попереджають сьогодні і проводять роз'яснювальну роботу. А також кажуть, що при наявності боргу мандрівку за кордон податківці можуть відмінити прямо на реєстраційній стійці в аеропорту. Лучшая разъяснительная работа – это хороший уровень жизни, девушка. Если хороший будет уровень жизни, люди будут с удовольствием платить налоги. Я плачу налоги. На сьогодні в Харківській області 365 боржників-власників елітних авто. Вони винні державі майже 7 мільйонів гривень. Є серед боржників і власники квартир, площа яких перевищує 60 метрів квадратних, та будинків понад 120 квадратних метрів. Серед них також є боржники, їх майже 5 тисяч осіб. Вони не сплатили майже 34 мільйони гривень. А підприємцям, які мають заборгованість з ЄСВ, потрібно пам'ятати, що податок вони мають сплачувати незалежно від здійснення господарської діяльності. Варто зауважити, що єдиний соціальний внесок повертається людям у вигляді пенсії, лікарняних та соціальної допомоги багатьом жителям України, які цього потребують. Анна Почапська, Євген Сєріков, вечірні новини. З наближенням холодної пори року все більше громадян опікуються питанням отримання субсидій. Хто ризикує втратити допомогу від держави на оплату житлово-комунальних та коли потрібно звертатися, щоб отримати субсидію з початку опалювального сезону, дивіться у наступному сюжеті.
В управлінні праці і соцзахисту населення Дергачівського району чимало бажаючих оформити субсидію. Щодня до управління цього питання звертається не менше півсотні людей. Коли підходить опалювальний період, то якщо влітку люди, звичайно ж, не дуже турбуються за опалення, бо воно їм не потрібно. А восени, десь вже в кінці вересня, на початку жовтня, вони активізуються і, звичайно, мабуть, рази в три більше, а то і більше вже в другій половині осені. Потік, звичайно, збільшується. Інна Зуєнко за субсидію звертається не вперше. Каже, оформлення відбувається швидко. Тяжоле сімейне положення, небольші доходи, підтримка государства, як би це хорошо впливає на доход сім'ї. Лариса Бережна субсидію отримує вже 3 роки. Жінка каже, монетизація субсидій – прогресивний крок. Средства поступають на карточку, і ти вже можеш заплатити за своїх, коли тобі удобно, а ці гроші теж зняти і тратити, коли тобі угодно, і на інші нужди. Якщо раніше людина могла отримувати субсидію лише через банк, який визначала держава, то зараз субсидіант вправі сам обирати банк, у якому йому зручніше отримувати цю допомогу, розповіли управлінні соціального захисту. Тим громадянам, які раніше отримували субсидію і у яких не відбулося змін у складі родини, повторно звертатися по цей вид допомоги не потрібно. Їм субсидію перепризначать автоматично. А ось хто або отримав відмову в призначенні житлової субсидії, або не звертався з документами, тим необхідно буде подати заяву і декларацію нові. І хочу звернути увагу, що якщо вони будуть подані протягом 2 місяців з початку опалювального періоду, то житлова субсидія все одно буде призначена з жовтня місяця. Тобто час для подання документів є ще до 15 грудня. Якщо людина, приміром, звернеться з грудня, то субсидія їй буде призначена з грудня і до кінця опалювального сезону. Люди, які при оформленні субсидії надають недостовірну інформацію, приміром, про статки чи майно, у разі виявлення цього повинні будуть повертати надану їм державою допомогу. Раніше у таких випадках отримувач субсидії сплачував суму у подвійному розмірі. Управління трудової захисту населення обращається в суд з іском і говорить гражданину о том, що він нарушив закон. Он не указал все свои сведения. Ну, обычно это бывает, что человек посчитал, что домик какой-то там садовый, он садовый домик. А как оказалось, из реестра недвижимости этот домик оказался совершенно жилым. И таким образом возникает проблема о том, что у него есть и что он умолчал, когда он приобрел этот жилой домик. До Центру безоплатної правової допомоги звертаються громадяни, співвласники приватизованого житла, які хочуть отримати субсидію, з питанням зняття з реєстрації співвласника житла. Втім, роз'яснюють фахівці, наразі, згідно норм законодавства, зняти себе з реєстрації може лише сам співвласник житла. Для цього йому потрібно звернутися до Центру адмінпослуг. Ірина Дергусова, Макс Артамонов, вечірні новини. Відбулося спільне засідання Ради ректорів вищих навчальних закладів Харківської області і правління громадської спілки «Харківський університетський консорціум». Ректори зустрілися, аби обговорити спільні заходи щодо розвитку Харківської вищої школи. Докладніше – далі в сюжеті. На базі Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди відбулося засідання Ради ректорів і Харківського університетського консорціуму. У ході засідання було підсумовано роботу за поточний навчальний рік, розглянуто актуальні питання освіти, виховної та просвітницької діяльності, розробки інноваційних методів наукового розвитку, обговорено пропозиції щодо іноземних інвестицій в освітню систему Харківщини та залучення іноземних студентів у харківські виші. Заступник голови облдержадміністрації Анатолій Бабічев наголосив на тому, що освіта була і продовжує бути одним із пріоритетів у роботі губернатора Юлії Світличної. Хочу сказати, що ми продовжуємо робити ставку в нашому регіоні саме на освіту і науку, тому що це саме той потенціал, який ми можемо презентувати, завдяки якому ми можемо шукати інвестиції в розвиток регіону. Також учасники засідання обговорили проблеми деяких змін у державній програмі фінансування вишів. Голова Ради ректорів Харківської області Вільба Кіро закликав учасників засідання до спільних дій щодо врегулювання спірних питань у законопроєкті. Зареєстрований законопроект про зміни до фінансування вищих навчальних закладів, але там не тільки фінансування, там і інші питання.
Доля цього законопроекту, безумовно, вона великим питанням, але він є, і ідеї, які там закладені, вони, мабуть, тим чи іншим чином будуть намагатися їх втілювати в життя. Є питання, які нам треба, мабуть, всім нам подумати, замислитися. Якщо є пропозиції, ідеї, то подавайте, будемо їх обговорювати, узагальнювати. І очікується зустріч ректорів з міністром в Києві під огідою спілки ректорів. Ми б хотіли, щоб ми якісь ваші ідеї, вашу думку мали можливість там представити. За словами заступника губернатора Анатолія Бабічева, Харківщина – це єдиний регіон в Україні, де дуже тісно співпрацюють Рада ректорів, університетський консорціум та обласна державна адміністрація. Ми проводимо спільно дуже велику кількість різноманітних заходів, як національно-патріотичного виховання, так і спортивного профілю, наукові конференції, між університетські обміни. Тому у нас є низка пропозицій щодо проведення заходів цього року. Головна мета директорів якраз обговорити це питання, вислухати пропозиції і прийняти спільні концепції подальшої роботи. Крім того, Анатолій Бабічев зазначив, що наразі відбувається активна підготовка до Олімпіади 2020 в Токіо. І саме студенти стають часто переможцями у змаганнях. Тож під час ради ректорів обговорили питання покращення матеріально-технічної бази для спортсменів вищих навчальних закладів. Згідно із офіційною інформацією, Рада ректорів вищих закладів освіти з постійно діючим органом громадського самоврядування в системі вищої освіти створена в регіональних центрах України для удосконалення системи управління освітою та координації діяльності вищих закладів освіти з питань виховної, навчально-методичної і наукової роботи. Рішення Ради ректорів вищих закладів освіти мають характер рекомендацій з питань, що входять до їх компетенції. Ольга Сітковська, Євген Сєріков, Вечірні новини. Завтра на сцені Харківської опери прозвучить легендарна опера «Аїда». Провідні партії у ній виконають італійські оперні зірки. За диригентський пульт також стане італієць – Ауреліо Канонічі. На репетиції побувала наша знімальна група. Це генеральна репетиція опери, яку називають перлиною світового оперного репертуару «Аїди». Її сюжет, а це трагічна історія кохання та смерті єгипетського полководця та полоненої ефіопської принцеси Джузеппе Верді, написав майже півтора століття тому. Завтра на сцену «Схід опера» разом з її артистами і музикантами вийдуть запрошені гості з Італії. Партію Радамеса виконає італійський оперний співак Фабіо Андреотті, лауреат міжнародних конкурсів, який гастролює всім світом. Фабіо розповідає, у нього дуже позитивні враження від міста і від харківської опери. Партію у «Аїді» він виконував близько 40 разів. Каже, можливість виступити з колективом «Схід опера» – цікавий досвід. Я щасливий, що я можу взяти участь в італійській опері, яка є інтернаціональною. У мене доволі складна партія, тому що Верді не пише музику, яка акомпонує голосу. Голос – якийсь невеликий акомпанемент, доволі складно інтонувати і підтримувати фрази правильно. Разом з Фабіо Андреотті на сцену вийде Паола Ді Грегоріо. Вона виконає партію «Аїди». Паола Ді Грегоріо – також відома оперна співачка, яка виступає у різних країнах. За диригентський пульт стане італійський композитор та диригент Ауреліо Канонічі. Він – випускник Віденської академії музики та протягом останніх років диригував провідними оркестрами низки міст Європи. Спільно італійського представлення «Аїди» готувалось близько 5 місяців, розповідають у театрі. Відбулась низка репетицій у різних складах, зокрема з солістами, оркестром, хором. Відбулись і спільні репетиції. Приїзд італійських гостей говорить про цікавість до харківської опери, розповідає головний диригент Дмитро Морозов. Ауреліо Канонічі – дуже добрий диригент, який володіє дуже специфікою виконання опер Верді, і мені це подобається. Розумієте, ми збагачуємося на цьому обміні культурному, ми дивимося, там є такі особливості виконання у нас інші, але це дуже високий і значний музичний рівень, і ми раді бачити усіх гостей. «Аїда» на сцені харківської опери – це подія. Тим більше глядач побачить виступ солістів італійської опери, розповідає режисер «Схід опера» Олексій Дуїнов. Ощущається італійська трактовка музики дирижера і хороший дуже
певцы итальянцы. Вы знаете, очень волнительно для наших солистов. Каждый пытается сейчас перечитать свои тексты, потому что работать с итальянцами и говорить итальянский текст, чтобы было более точное произношение, поэтому это сейчас, конечно, вот это, наверное, и придало немножко такого волнительного духа солистам для того, чтобы быть на уровне с итальянцами. У той же час, розповідає Олексій Дугінов, він помітив, що італійські гості у захваті від масштабів харківської опери та високо оцінюють професіоналізм її музикантів та солістів. У найближчих планах «Схід-опера» представити творчий експеримент «Лебедине озеро» в «Утерфентезі». Ірина Дергусова, Макс Артамонов, вечірні новини. Це все на сьогодні. За інформацією синоптиків, цими вихідними на нас очікує ясна, сонячна та тепла погода. Це були вечірні новини. В неділю моя колега Юлія Котелевська розкаже вам про основні події цього тижня. А я бажаю вам гарних вихідних. До побачення.